Добрий вечір. У прямому етері телеканалу ОТР програма «Прайм». Мене звати Айдар Мождабаєв. І, як завжди, ми запрошуємо у цей час в нашу студію найцікавіших співрозмовників, людей, які розуміються на таких питаннях, які нас цікаві для Криму, всієї України та світу. Уперше сьогодні в нашій студії Роман Костенко, кіборг, ветеран війни з Росією, нині народний депутат України від фракції «Голос». Вітаю. Вітаю. Ну, по-перше, з 30-річчям ЗСУ вітаю. І знаєте що, Романе, я так почитав вашу біографію, ви майже все життя в армії, так? Ну, да, 17 років. 17 років. 17 років в Збройних силах. Скажімо так, я майже все життя, свідомо 17 років військовослужбовець. І це рішення було це через батьків, через якісь там... Це рішення було з дитинства, мене скільки я себе пам'ятаю, я вже не в одному інтерв'ю казав, що я навіть в школу в формі ходив, от мені подобалось. Я виріс там ріс на військових фільмах, для мене там військові книжки були, і, мабуть, я професію вибрав ще з дитинства, що я буду військовим. Потім у 17 років я вступив до Одеського інституту сухопутних військ, факультет десантних, зараз десантно-штурмових військ. І закінчив, після того попав в 79-ту десантну бригаду в Миколаєві. Там був командиром взвода, потім заступником командира розвідувально-десантної роти, виконував обов'язки командира розвідувально-десантної роти, а потім перевівся до спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України. І вже там від капітана і до полковника служив, керував підрозділами і приймав участь у війні на Сході вже в складі української «Альфи». А там саме від Альфи ви були, да, в аеропорту? Так. Угу. І в чині полковника, як я знаю. Ні, майора. Ну, зараз полковник. Зараз я полковник, так. А як полковник? Полковник запасу чи як це? Ні, я діючий полковник. Діючий полковник. Да, я зараз... Я пішов на вибори, будучи полковником, наше законодавство, ну, будучи діючим військовослужбовцем, наше законодавство це дозволяє. І зараз я діючий полковник, який у відрядженні у Верховній Раді України. Ого, я вперше таке чую. Ну, в нас це дозволяє, да, законодавство. Ну, я в нашій армії взагалі все дозволяв. Я просто хочу що запитати, у кого, крім вас, таке питати. Ось коли насправді для вас створилася сучасна українська армія? Бо 30 років – це такий дуже довгий, дуже умовний термін. Да? Різні ж періоди було. І ставилося до армії по-різному. Да? От як ваше почуття, як військового? Ну, ви кажете, по-різному ставились. Я хочу сказати, що до 2014 року, от моя служба почалась з 2001-го, і я можу сказати, по 2014 рік я був або в Збройних силах, або дотичний дуже близько, тому що ми, як військові, були дуже дотичні, навіть коли я був в Службі безпеки України, до Збройних сил. Ми там разом і з парашутом пригали, і завдання виконували, і навчання проводили, і всі ж, з ким я навчався, вони далі були в Збройних силах, і зараз є вже, до сих пір знаходяться в Збройних силах. Тому до 2014 року сказати, що було різне ставлення, ні. До армії було завжди погане ставлення до 2014-го. Навіть погане? Та погане ставлення. Ну, ми можемо подивитися, у нас за час з 91-го року по 2014 не було поставлено жодного зразка, нового зразка озброєння. Армія скорочувалась. Там такі були, знаєте, робили нові реформи в армії, коли говорили, що армія повинна бути маленька і високопрофесійна. Високопрофесійна я згоден, але для України, в якої така велика територія і населення, коли вони тоді говорили про 60 тисяч армії, і ну, це було зроблено, я думаю, для того, щоб Україна на випадок чого не могла захиститися. Тому що яка б армія не була високопрофесійна, ми побачили це, коли почалась війна проти Російської Федерації, нам потрібна все-таки армія, в якої яка може поставити солдата там через кожні 10, 20, 15 метрів згідно уставу. Просто довжина кордону. Да, довжина кордону. Да. Тому ці 60 тисяч високопрофесійних вони не здатні будуть захистити. І з моєї точки зору це
була така неправильна політика, яку вели свідомо для того, щоб знищити армію. Ну, ми бачили, скільки зброї було і надлишкового майна продавалось на той час зі складів Збройних сил. Танків, ракет, та зброї, стрілецької зброї. Все це продавалось. Нічого не виготовлялось. Наш оборонно-промисловий комплекс практично не працював. Літаки не вироблялись, танки не вироблялися. То в нас один контракт на Пакистан був, на цьому все закінчилось. Тобто свідомо до 2014 року в нас все знищилось. Тим більше в період правління Януковича до 2013 року ми переходили повністю всі наші оборонно-промислові підприємства, які на той момент могли ще в змозі виконувати замовлення і по ракетному озброєнню, і по іншим великим направленням. Вони ставали такими... Вони починали працювати на основні заводи Російської Федерації. Це було Южмаш. Я спілкувався з деякими людьми, які там працюють, що приїжджали просто люди, у яких є, ну, з Російської Федерації, там заступники міністрів, у яких є подібні підприємства, і казали: так, що ви тут робите? Ага, там двигуни, то ну, двигуни у нас там будуть, там, я не знаю, в Костромі робити або що, а ви тут робіть якісь частини для цього. Тобто намагалися свідомо наш ОПК знищити і все сконцентрувати в Російській Федерації. Отака була політика за часів Януковича. Ну, фактично зрада. Це давайте називати своїм ім'ям. Ну, а що ми можемо сказати, якщо на той час у нас в керівництві силовим блоком міністр оборони, майже всі. голова СБУ, ну да, міністр, це були люди, які мали до цього громадянство Російської Федерації. Скажи, будь ласка. Я вам перебив, вибачте, мабуть, дуже мало таких прикладів в історії, коли спецслужби іншої країни наскільки глибоко залізли в іншу державу. Я думаю, вони зараз це викладають в своїх посібниках в академії, там, ФСБ, ГРУ, і розповідають, і це як своє найбільше досягнення. Коли ти в іншу країну, суверенну країну, на міністерські пости ставиш своїх громадян і керуєш і економікою, і армією, і спецслужбами іншої країни, і таким чином намагаєшся її інтегрувати в свою. І тільки вони одного не розрахували — це ментальності нашого народу, який вони там нищили до цього. Ми пам'ятаємо і Голодомор, і Другу світову війну, коли багато українців загинуло. І цього вони не розрахували. Тому все ж таки ментальність народу має дуже велике значення. Ну, я теж так думаю, що вони дійсно не врахували саме дух національний. Так. Просто. Але все ж таки ефект ось такого нападу під час, коли Україна була слабка, ну просто влади не було, перехідний період був, вони все ж таки змогли окупувати Крим, де майже всі зрадили. Ну, військові, СБУ тощо. І ми це спостерігали. І ось то теж нещодавно був День волонтера української. Перші військові волонтери — це були кримські татари, які годували там наші частини військові, які були в оточенні вже російському. Годували, там гроші передавали, телефони, сім-карти тощо. І я просто пам'ятаю, говорив з одним кримським татарином, який туди привозив плов. Ну просто годувати треба було, бо все просто блокування було повне. І там один офіцер чи солдат, який брав цей казан, він сказав, він майже заплакав, чи заплакав навіть, чи навіть запись навіть є така, що він сказав: знаєте, нам казали, що ми разом з росіянами будемо з татарами воювати тут. І таке навчання проводилося. Я вам скажу більше. Я закінчував військовий інститут з 2001 по 2005 роки. І нам викладали ще старі полковники, які були за часів, ну, ще радянські полковники, які там, хто був вже пенсіонером. І в нас на стінах висіло плакати, ну, як в будь-якому інституті, там таке військова тематика, де були тактико-технічні характеристики там американської армії, європейських армій НАТО, скажімо так, для того, щоб ми їх вивчали, тому що це наш можливий потенційний противник. Це 2001-2005 роки.
І наші викладачі нам свідомо, і ми це нам вбивали в голову, що в нас готуйтеся, навчайтеся, це вам не просто так. Світ він хиткий. У нас є кримські татари, які в будь-який момент захочуть від'єднатися, і нам потрібно буде з ними воювати. Дійсно, ми вчилися, і нам це закладали в голову, що ми будемо воювати з кримськими татарами в Криму, там, коли вони захочуть від'єднатися. Це дійсно на той момент було. Я був недавно в інституті, я там періодично тут заїжджаю, зараз дійсно такого вже немає, вже помінялась повністю вся історія, викладацький склад, але на той момент от таке закладали в голову курсантам. І це була політика всієї держави. Я не думаю, що це був тільки один Одеський інститут сухопутних військ. Це була політика всієї такої держави. Ми пам'ятаємо, коли я не пам'ятаю кримських татарів в Службі безпеки України. Свідомо їх не було. На високих постах армійських теж не було. Політичних, я думаю, на рівні Криму тільки. Да? І це дуже мало. Да, одиниці були. 1, 2, 3. Одиниці, да. Тому це була повністю політика держави, така на той момент свідома, але зараз ми розуміємо, до чого вона привела, що коли дійсно прийшла війна з Російською Федерацією, то кримські татари якраз на нашому боці. Але от що означає політика держави? Правильно вона чи неправильно? Інформаційна політика, в тому числі. Бо, знаєте, Романе, просто приховувалися від українців навіть такі факти, ніхто не акцентував на них уваги, що на всіх виборах всі кримські татари голосували виключно за проукраїнські сили, за Чорновола, за Рух народний, за проєвропейські, проукраїнські сили. Але про це ніхто не казав навіть, ні в новинах, ніде. Акцентували увагу на те, що ніби там кримські татари землю захоплюють, вони такі вороги, вони такі агресивні, вони мусульмани, до речі, там теж, да? І один з сценаріїв навчань в Криму мені військові розповідали, що був знищення баз Аль-Каїди, терористів Аль-Каїди в Криму силами російського флоту і українських морських піхотинців. Це просто... Ми часто розмовляємо на цю тему з моїм однофракційцем Рустемом Умеровим. І ми часто і про історію розмовляємо, і про дисидентів татар і українських, які сиділи в одних таборах. Та вони один одного всі знали, підтримували. Так, і часто ми ці історії згадуємо. На рахунок навчання, я вам скажу більше, уже в період служби в Альфі в нас була така операція, скажімо так, «Легіон». Це не була однодневна операція, це операція, мабуть, була протягом, мабуть, років 10. Тобі ж кожного раз в місяць. Раз на місяць один із підрозділів або декілька підрозділів екіпірувались повністю і йшли в гори. І по цим горам робили рейд. І як нам тоді пояснювали, це робилось для того, щоб лякати кримських татар, які можуть, наприклад, робити там якісь бази або готувати якісь, я не знаю, схорони, все таке, щоб вони бачили, що там є присутність там військ або ще когось. Тобто от вона мала таке завдання. Для нас це було тренування просто в горах, тому що ми як військові, ідея, і ми розуміли, що ми просто ходимо там, але завдання було в цілому таке, чому завжди боялись кримських татар. Тобто, Романе, це суцільна брехня, бо зброї не було ніколи. Зброю, навіть мисливську зброю, щоб отримати в Криму, це була величезна проблема. Кримським татарам тихо казали, що ні. Вам це не потрібно. І навіть от просто зброї жодної не було, так? Але образ ворога був. І був створений він саме з Росії. Я певен, що це просто політика така була інформаційна. Я думаю, це ще радянська залишилась політика. Майже а потім Росія продовжувала це все утримувати, тому що їм було вигідно, щоб Україна з кримськими татарами не жили по-братньому. Їм було вигідно розхитувати, тому що з самого початку вони вважали, що це їх територія. Вони, мабуть, надіялись на те, що вони скористаються якимось таким моментом, що вони собі заберуть Крим. І таким чином вони досягли цього, але тут є дві сторони. Вони тимчасово його окупували, але все ж таки татарський, український народ стали ближчими. Я думаю, ми в подальшому заберемо Крим і будемо далі розбудовувати країну вже разом.
Я більше того скажу, ось ну, росіяни, вони, ну, ви правильно згадали, що вони не враховують деякі речі, бо самі вони, люди глибоко аморальні, і вони не знають, що таке захищати свій дім. Вони ж завжди нападають, і в них ну, просто в думках немає такого, що українці можуть встати, сказати «ні, ми вас будемо стріляти». Ну як так? Ми ж росіяни. Славутий російський шовінізм, Ну, який так, вважають, що зверхність таки, така, зверхність така над усіма, над кримським татаром, над українським народом. Але ми їм показали, що, і я думаю, ще покажемо не раз. Ось, ну, звісно, що ми зараз перейдемо з історії до сучасності. Сучасний стан важкий. Всі навколо кажуть, що Путін готується до великої війни, не просто до загострення на ОРДЛО, да, це він може робити щоденно, а до того, щоб взяти нас ну, майже в кільце. Так? Тобто з півночі це Білорусь вже. Лукашенко сказав фактично, що він віддасть свою армію. І ну, це було сказано досить відверто. Так? З півдня угрупування в Криму велике. Ну, ви знаєте, напевно, скільки там військ. Ну і саме ОРДЛО, і ну, просто загроза існує. Наскільки реально ви вважаєте цю загрозу саме цієї зими? Бо кажуть, що там що десь за 2 місяці вже все буде готово, і вони готуються до цього. Тим більше ви в СБУ служили, у вас джерел інформації більше за мене. Та, мабуть, не в СБУ, а мабуть, тому що я зараз секретар комітету Тим з більше. питань Я нацбезпеки, перепрошую, я не оборони і сказав, розвідки, да, в звісно. СБУ. Я перепрошую. Да, тому я скажу так, що ми постійно це все контролюємо, ситуацію. До нас декілька днів назад приходив і голова воєнної розвідки, це вже не перший раз. На днях у нас буде комітет проходити на виїзному засіданні в службі зовнішньої розвідки. Будемо теж це питання піднімати. Але і щоб розуміли наші телеглядачі, що я аналізую ситуацію не просто там в голові, як зі слів. Ми, коли сидимо на комітеті, нам показують карти, нам показують там аерофотознімки. А тобто у вас багато інформації? Тобто ми дивимося ту інформацію, яка є. Ми аналізуємо. Я як людина військова розумію, скільки потрібно військ для широкомасштабного наступу, скільки, наприклад, для локальної операції. Ми повинні розуміти, що для того, щоб була якась масштабна операція, недостатньо просто там скопити якісь війська. Там дуже багато факторів на це впливає, і в першу чергу це не армія, це ведення розвідки, рекогносцирування, це Служба безпеки виявляє взагалі поведінку агентури противника у нас всередині в державі. Політично перевіряється, розвідка веде, який моральний стан, зокрема, по військам противника. Дуже багато факторів, зараз можна їх перечисляти. Тут Ні, це дуже цікаво, до речі, я вас не обмежую. да, це цілу цікаво. передачу для того, щоб спрогнозувати, там такий список є у військових, і там напроти нього ставляться конкретно, знаєте, наприклад, ведення розвідки. І ми бачимо по тому, що ведеться вона, а не ведеться, або ведеться наполовину, або зовсім не ведеться. Там ведення рекогносцування. І розвідка постійно дає такі дані нам. І ми вже дивимося про те, наскільки зараз є вірогідність. Що я хочу сказати про те, що зараз відбувається в Російській Федерації, зокрема на кордонах з нашою країною. Зараз, за даними розвідки, ми маємо 92 тисячі військ. Це по всьому фронту у нас північ, схід і АР Крим. Угу. Тому наче багато. Але я хочу сказати нашим телеглядачам, що з 2014 року їх було 88. Тобі ж на даний момент, при тому, що Російська Федерація нагнітає ситуацію, військ збільшилось на 3-4 тисячі. Ми маємо армію 261 тисячу, із них 205 плюс 11, 216 тисяч у нас військових. Тому цього угруповання, яке зараз є, недостатньо абсолютно для здійснення повномасштабного вторгнення. І з моєї точки зору, і локального вторгнення теж ми на даний момент, який є, ми з ним впораємось, якщо вони навіть захочуть, а це я дивлюсь з воєнної точки зору. А ми ще повинні враховувати раціональність, а Росії в раціональності ніколи вони не були раціональними. Тому там ще дуже багато, сильно відіграє їх якісь особисті емоційність тих ж лідерів. Вони ж дуже рідко раціонально мислять. Тому
От ми можемо на це розраховувати, що вони можуть діяти таким чином, щоб просто якимись своїми амбіціями випустити. Але ще раз скажу глядачам, що на даний момент я не бачу загрози для вторгнення, от те, що ми маємо на зараз. Але у нас є ще 2 місяці. Нам вже говорять про те, що вони десь там в січні, в лютому. За ці 2 місяці ми повинні, наша розвідка, Служба безпеки, перше, Служба безпеки повинна контролювати повністю ситуацію всередині країни. Як активізується агентура, так звані консерви, ми їх називали в Службі безпеки. Це люди, які є там громадянами України, які були завербовані колись іще там Російською Федерацією, або за радянських часів, або там якісь відставні військові. Вони всі мають завдання на випадок якоїсь ескалації, проводити диверсії, проводити саботажі якісь. Вони до цього теж не можна зробити отак в один раз. Вони багато кого ми знаємо, і ми знаємо, і їх спеціально не заарештовують для того, що вони є такими індикаторами загроз. І хай вони, якщо нас чують, тому розуміють цю ситуацію. Ви зараз всі таємниці... Це не таємниця, це так працюють наші спецслужби. Тому все це моніторить Служба безпеки і тримає на контролі, і вже звідси може давати. І ще багато різних. Також наші розвідки моніторять ситуацію, яка, наприклад, в країні-агресорі. Що там відбувається, який моральний стан, як ведуть себе пропагандисти на телеканалах, яку вони риторику ведуть, і як вони підбурюють народ. Потім моніториться взагалі состояння взагалі морально-психологічне військових їх. Ну і, звісно, основне – це те скупчення військ, яке ми маємо. Ми повинні мати ударні угруповання, як мінімум. Я хочу сказати, що зараз 92 тисячі, а для того, щоб от по самим простим статутам наступаюча армія повинна бути, якщо ми говоримо про поле, утричі більше. Тричі більше. Якщо ми говоримо про місто, це мінімум в 10 разів. І це тільки на наступ. Ми не говоримо про те, що потрібно, щоб були підтягнуті шпиталі, боєприпасів, просто там тисячі тонн боєприпасів повинні... Коротше, це буде видно все ж таки. І після того, як вони захоплять, вони ж не можуть просто там залишитись. Це повинно все це утримувати, це повинні бути адміністрації зроблені. Це дуже великий процес. І якщо це все ми будемо бачити і моніторити, ми будемо бачити ознаки цього, не намагання нас залякати і ввести в оману. Це теж може бути. А конкретно, якщо ми будемо це бачити, ми будемо, звісно, реагувати. Тому на даний момент, і ще раз повторюсь, те, що є, ми не бачимо загрози, але якщо ми будемо бачити, що це все з'являється, ми будемо інформувати суспільство і будемо приводити свою армію в бойову готовність повну, проводити мобілізацію, ну і залучати наших міжнародних партнерів. Вони зараз про це говорять. Про міжнародних партнерів ми поговоримо ще, тим більше, що ви член комітету з співпраці з НАТО, так він називається? Да. Ну, ні, я член комітету оборони і розвідки, а у нас є група. Да. Угу. Але є ще один сценарій. Ми ж нічого не виключаємо, бо ж Путін, звісно, ми ж йому в голову не зализимо, так? А раптом він вирішить таким чином діяти. Виключно ракетними ударами. Як вони, спочатку вони в Сирії так працювали. Тобто вони навіть з території Росії запускали ракети, знищували інфраструктуру і дивилися, що далі буде. Ну, звісно, Сирія вона не може відповісти ніяк. Да? А ось якщо припустити таку можливість, що вони, мотивуючи тим, що там українська армія, фашисти, і так далі, да, починають ракетами обстрілювати зі своєї території. Таке ж вже було, ви ж були там в 2014-2015 році, коли це було безкарно для них. Вони градами мочили нас, а ми таки нічого, бо ми вже не можемо стріляти на територію ворога. А зараз доктрина змінена, ось удари у відповідь. Якщо так? Ну, доктрина не змінена, у нас є доктрина всеохоплюючої оборони, тобто у нас зараз доктрина в країні, що це нанесення максимальних втрат ворогу будь-якими засобами і будь-де. Питання нанесення ворогу шкоди на його території, це питання, я думаю, буде прийматися ставкою Верховного Головнокомандуюча уже по факту, якщо ми зараз говоримо про якщо таке станеться. Якщо ми говоримо про гради їх, то
Ну, град, він там стріляє, ну, максимум сучасний. Я просто приклад навів. 40 кілометрів. Да. Це для нас, Це не звісно, про град, це про вдоль ракети. кордону. Якщо ми говоримо про їх іскандери, ми зараз не говоримо про ядерну зброю. Я думаю, що ми про неї не говоримо, але все ми робимо теоретично. Якщо Росія буде застосовувати іскандери, у них там 500 кілометрів вони заявляють по нашим об'єктам. З моєї точки зору, всі дуже сильно бояться того, що прямо одними ракетами вони знищать нашу армію, пункти управління і мости там тощо. Да. Я вважаю, що це буде сильною загрозою, сильним ударом по Збройним силам. І для цього повинні ми вже зараз всі заходи приймати. Це розсредоточення на українській мові, розсредоточення наших аеродромів, наших військової техніки, військових Щоб частин. в одному місці щоб не було вони не були на одному багато. місці, як можна на більшому. Ну, це військові повинні самі про це розуміти. Багато хто сильно ідеалізує ракетні удари. Я скажу, що їх ефективність теж буває різна. Тому що от в мене є інформація, що коли там Російська Федерація використовувала в Сирії ці удари, що по деяких об'єктах для того, щоб їх знищити, от така інформація, вони використовували, доводилось до 150 ракет використати. Чому? Не дуже точна зброя в них, да? Ну, дивіться, якщо нормально закріплений об'єкт, ну, зовнішньо вони його там зруйнують, да? Але ж є пункти управління, які всі знаходяться там у нас заглиблені, да? Є техніка Тобто не все так просто. Да, не все так просто, коли хтось думає, що одна ракета «Іскандер», вона попала в точку, і на цьому питання, наприклад, з воїнською частиною закінчилось. Ні, це коефіцієнт ефективності, який враховує, і в тому числі наші військові, розробляючи плани, вони вже враховують, що будуть нанесені ці удари, і вони вже зразу зрозуміють, які будуть втрати. І чим ми далі будемо відбиватися. І інше, дивіться, вони продали вірменам свої іскандери, і ті намагались їх запустити, і полетіли вони, але не вибухнули. І тут питання, чи росіяни їх обманули, чи вони дійсно таки є преславуті ці Знаєте, Романе, іскандери. був випадок ще до війни з Україною, а може, ні, до війни. Вони з Кольського півострову запускали ракети, такі великі ракети, кудись там на Камчатку. Так ось там вони 15 штук чи що там запустили, і там жодна не долетіла, там на нову землю, там кудись ще. Тобто точність російської зброї – це теж дуже умовна і якість. Ну, дивіться, в них зброя гарна, але вони ще й багато про неї там розповідають, рекламу роблять цій зброї. Але ще раз скажу, яка б вона не була, Російська Федерація теж рахує, і в першу чергу, мабуть, ментальність нашого народу. Скільки б вони не випустили ракет, от ми зараз не говоримо про політику. З точки зору політичного і взагалі сучасного світу, економічного, то захоплення жодних територій не дає якихось економічних переваг, і взагалі якихось переваг, там, торгівлі, все потрібно робити мирним шляхом. Ну, це якщо, ще раз скажу, раціонально. Якщо ми говоримо про Російську Федерацію, ми постійно тепер на подальше своє незалежне життя як держава Україна, ми будемо розуміти, що в нас є під боком Російська Федерація, і навіть якщо через там десятки років ми повернемо Крим, повернемо Донбас і будемо, наприклад, там відновимо якісь наші там стосунки, навіть нормально спілкуючись і ведучи там більш широке економічне життя, ми повинні розуміти, що це є Російська Федерація і що її політика постійно ґрунтується на тому, щоб повернути Україну в сферу свого впливу будь-яким способом, в тому числі і військовим. І звідси ми повинні виходити, відбудовуючи свою армію. Навіть коли, я не знаю, у нас відкриються колись кордони з Російською Федерацією, ми будемо розуміти, все рівно на цих кордонах в шахтах повинні стояти ракети. Тому що політика може швидко змінитися, і ми будемо не в змозі швидко все відновити. Так само, як ми продали скільки озброєння і всього, а потім нам довелось його знову закупати в країнах Варшавського договору. Нещодавно теж були роковини чергові Будапештського так званого меморандуму, які, скажімо так, не святкував ніхто, бо немає що святкувати. Роззброїли Україну, гарантії були лише паперові.
І зараз ті самі країни, ну і інші теж в НАТО, що вони кажуть нам? Ну, звісно, про меморандум згадувати навіть там вже зайве. Я думаю, вони все розуміють, що це нічого, просто паперець. Що Україна дійсно опинилася в такій ситуації завдяки тому, що ну, мала довіру до Заходу в першу чергу. Так? Що вони зараз кажуть про можливу підтримку? Політичну, санкційну, військову? Ну, вам ближче військова частина, зброя. Та ні, мені всі частини близькі. Знову ж перепрошую, безпека – це все, я розумію. Да. Давайте так широко подивимося на це. Я розумію, що зараз все в процесі. Там міністр закордонних справ постійно зустрічають. Ну, всі. Ви зустрічаєтеся, ви ж кажете постійно. Там, з американцями, я певен, що ви на зв'язку теж. Із Конгресом. Яка ситуація з підтримкою України? Ну, от декілька днів тому я розмовляв з британськими парламентарями саме з їх оборонного комітету. І ми розмовляли, зокрема, про надання нам підтримки і допомоги. Я скажу, що більше всього зараз нас підтримує Сполучені Штати. Хотілося б більше, звичайно, але більше, ніж всім, скажімо так, підтримує Британія, Туреччина. Не боїться нам поставляти, в тому числі, летальну зброю. Але в першу чергу це Сполучені Штати і Британія. На рахунок британців, що ми з ними проговорили, я просив, що нам потрібна летальна зброя. Вони зараз нам виділяють 1,6 мільярда фунтів стерлінгів на підсилення нашого флоту. Ну, це багато, насправді. Так, це багато, дійсно. Там будуть будуватись катери бойові для нашого флоту, ракетні катери, вони будуть оснащені ракетними системами. Це те, що вони допомагають. Ну, і те, що там їх інструктори теж працюють у нас і допомагають нас. І ми з ними проговорили, вони кажуть, дивіться, політика нашої держави зараз і таким чином побудована суспільство проти відправлення наших військ в будь-які гарячі точки. Чому? Тому після Афганістану і після Близького Сходу, Іраку, де вони були присутні. Тому вони, таким чином, що ми військових не можемо направити. На що я їм відповів, що ми на військових на живу силу і не розраховуємо, тому що у нас є свої люди, які готові захищати свою країну, і мобілізації 2014 рік це вже показав. І коли там, я пам'ятаю, в Донецькому аеропорту сиділи там вчитель, тракторист, водій, агроном, і всі сиділи в одній компанії зі зброєю в руках і захищали цю країну, не будучи військовими. Тому я кажу, нам солдати не потрібні, нам потрібна зброя. І ви повинні зрозуміти, що ми не є Близьким Сходом, ми не є Афганістаном і ми не є Іраком, які так далеко до вас, і ви там все рівно були присутні військові. Все одно вони там чужі були. Да, ми є Європа, а ви подивіться на свою історію. Згадайте від Наполеона, чим для вас закінчилось його загарбання в Європі, тим, що, зокрема, ми пам'ятаємо і блокаду, і ці всі союзи, і Другу світову війну, згадайте, чим це було для Британії. Приклади просто в наявності. Просто подивіться, це не Близький Схід, це не Аль-Аламейн там в Єгипті, це Європа. І всі події в Європі, які відбуваються, вони напряму впливають на Великобританію, впливають на вас. Тому ви повинні розуміти, що Україна – це частина Європи, в якій зараз по кордону проходить межа така демократії європейської з російським авторитаризмом. І це проблема не тільки України. Якщо ви залишите це зараз на розсуд України, ми будемо битися до кінця. Але ми розуміємо, що проти нас найбільша в світі ядерна держава, яка витрачає на свої в 13 разів більше коштів на свою армію, ніж ми витрачаємо, яка має більший мобілізаційний ресурс. Просто більше мас. Більше мас. Да. І ми можемо зараз за рахунок нашої країни, вони можуть там стати до вас ближчими.
І ви розумієте, що вони не зупиняться, тому що історія, ну, як правило, Історія повторюється. диктатури, вона Да, якщо однакова, ми просто це залишимо, вони погоджуються. Тому я сказав, нам за військовослужбовців то зрозуміло, я вам пояснив, але нам потрібна зброя. Ми зараз строїмо свій оборонно-промисловий комплекс, відновлюємо, нам потрібні технології. Але часу замало. Ми розуміємо, часу замало для того, щоб будувати нові зразки озброєння з технологіями. Так, треба Але отримувати готове. отримувати готове. Ну і знаєте, багато хто говорить про те, що от нам би розмістити якісь бази військові. Так. Це, я вам скажу, Теж таке варіант. питання більше психологічне. Так, абсолютно. Да, тому що в сучасному світі перекидання військ на будь-яку територію при нинішній авіації, да, які мають літаки, там, і системі взагалі логістичній, це не Друга світова, бо тоді навіть. Зараз ми будемо мати можливість, там, я не знаю, той полк якийсь там британський перекинути за 2 дні, наприклад, у Ну, Словакію. про це ж йшлося ж у статті Тобто в мир, це здається. це все робиться дуже швидко. Тому якщо ми говоримо про якісь розміщення на нашій території натовських якихось підрозділів, це все психологічно для нашого ворога. Бо А психологічно якщо стріляти реально по... захист, то це все дуже швидко. Головне їм прийняти рішення захищати там українську демократію або європейську. Я ще раз кажу, це не українська демократія, це європейська. Та, І зараз є один кордон. Коли ми кажемо, що він не обладнаний, я теж кажу, треба багато коштів. Я їм ще раз кажу, це не обладнаний не український кордон, а європейський кордон, який ми зараз захищаємо. Нещодавно, у п'ятницю минулу, ви ж були в парламенті в той день, в п'ятницю? Ви слухали виступ міністра оборони? Так, дуже. Але багато хто не слухав. Да. Я дивився у цю залу. Я слухав і питання йому Так, задавав. і я думаю, Це прикро. тільки б це не бачили іноземці. Ну просто коли міністр оборони доповідає про стан безпеки військової України, а вони десь депутати. Це дуже дивно. Я не розумію, просто я уявити не можу, як там в Сенат чи в Конгрес заходить міністр оборони, і так нікого. І 20 людей, 50 там, скільки. Да? І ті займаються своїми справами. Так, чи в Британії там вони пишуть щось, там, смс-ки, як зазвичай. Ну вам самому, як військовому, не дивно це? Ну, мені прикро. Це мені прикро, просто що, жах. знаєте, якби це ще був мирний час, і то повага повинна бути. Це міністр. Звісно. Знаєте, у нас, я навіть пану Резнікову говорив, коли він до нас приходив перед призначенням, він приходив, і ми з ним розмовляли. І в нас в Україні сталося таке, знаєте, всі думають, що міністр оборони – це командир Збройних сил. От, Ну, це є не так, це головна- менеджер Збройних сил. скажімо. Ні, це взагалі людина, яка над процесами стоїть. Це міністр. От тут і глядачі наші повинні зрозуміти. І я йому сказав, що він повернув, щоб всі зрозуміли, що таке міністр оборони України. Це міністр оборони всієї держави. На час війни він повинен координувати дії всіх міністерств. От у нас є зараз прийнятий план оборони України, і там кожному міністерству і кожному органу державної влади виділено, що вони повинні робити під час війни. І над ними повинен бути міністр оборони. Тобі ж Збройні сили окремо, вони воюють. Міністр оборони координує там Службу безпеки України, там Національна гвардія підпорядковується йому під час війни, МВС, Міністерство економіки, що робить. Тобто міністр оборони України. Оце ми повинні розуміти. А Збройні сили – це одна із складових оборони України, тому що обороною України займаються не тільки Збройні сили. Ну, зрозуміло. Займаються все населення, яке буде до цього дочасно. Територіальна оборона, до Да, речі. і коли приходить міністр оборони, в систему входять, коли приходить міністр оборони в Верховну Раду, коли Вашингтон-Пост, коли Блумберг і інші, весь світ нам говорить про те, що у вас на кордоні є війська і дуже багато запитань, не всі ж мають доступ, наприклад, такі як Комітет нацбезпеки, оборони і розвідки, до тих документів, щоб адекватно можна було оцінити ситуацію. А там не тільки треба доступ мати, там ще потрібно мати як мінімум військову освіту для того, щоб взагалі зрозуміти, що це на картах, співставити це, тому що, якщо ти не бачиш військової освіти, тобі показують знімок, де багато танків, ти думаєш, алярм, пам'ятаєте, це пора валіть з цієї сторони. СМС-ки. От приблизно отак. Коли ти розумієш, які в нас війська, коли ти людина військова, які в них ширину кордону, можливості цих кожного озброєння, тоді ти можеш зробити адекватну відповідь. І коли міністр оборони доповідає, а всі займаються своїми справами, це означає, що просто всім, вибачте,
все рівно, хотілося інше слово застосувати як військовим, але скажу як політик, все рівно, що відбувається в цій країні. То ці люди або розуміють, що вони тут не будуть під час, якщо щось станеться, або взагалі не розуміють, що відбувається. Тому що таке безпека враження, держави, це в першу чергу всі повинні були стояти з відкритими ртами і слухати міністра. Якби він сказав слово «нам треба більше грошей», коли він сказав «нам не вистачає там 18 мільярдів на наступний рік, щоб підвищити на 30% бійцям заробітні платні». Про це почуло, мабуть, 30 депутатів, і з них, може, 50, із них 20 думає, що ж робити, а 30, хай шукають, вон є Мінфін, хай шукають. А якби всі слухались, зразу б зібралися і сказали, а що ми будемо робити, а де? А давайте не будемо дороги будувати таким чином, бо якщо у нас не буде нормальної армії, інші хто буде їздити по цим дорогам, ми зараз не знаємо. У нас потрібно 17 мільярдів на обладнання кордону. В бюджет заклали тільки 900 мільйонів. У нас майже 4 тисячі, це із Росії, і з Білорусі. То ми повинні пріоритети зараз безпекові. Ми можемо подивитись на Ізраїль. У них завжди пріоритети були безпекові в першу чергу. Це не означає, що ми всі гроші повинні тратити. Це просто здоровий глузд. Да. Тому що ми розуміємо, що країну треба захищати. І ті, хто її захищають, люди, вони повинні бути забезпечені. Військова бригада виїжджає в АТО, півроку, наприклад, там діти не бачать батька, дружина не бачить там чоловіка. А люди, які служать, вони ж повинні знати, а що там з моєю дружиною, а що там діти, чи не голодні вони. І ці питання елементарні соціального захисту повинні бути. А у нас борги, ви пам'ятаєте, і досі до так. мене звертаються. На щастя, прийняли зміни до бюджету і розрахувались. Але ще в вересні місяці питання оздоровчих, хто ще в лютому пішов у відпустки, нікому не виплатили. Тобі ж люди йдуть в лютому відпустки, може, хочуть десь відпочити, або що, їм там в розмірі заробітної плати винні оздоровчі. От в вересні вони ще їх не отримували. І ті, з ким служили, пишуть мені: Ром, а не можна там якось порішати, бо там уже дружина з дому виганяє, бо от такі от ситуації. І ми піднімаємо це, задаємо питання міністру оборони в Верховній Раді, як наче інших питань немає. Я вважаю, що ми призначили міністра оборони не для того, щоб йому нагадувати, що він повинен нашим військовим платити кошти. Щоб він нагадував. А для того, щоб він приходив і казав, я використав всі гроші, ми всі гроші потратили на оборонзамовлення, все, що ми замовили, знаходиться на складах, нам іще потрібно 10 мільярдів для того, щоб докупити там те, відремонтувати те й те. Ми такого не бачимо. Ми його заставляємо, докупіть щось, у вас є ще кошти, купіть, заплатіть, візьміть, але не те, що можуть продати, а те, що потрібно для армії. В цьому є проблема, що в кінці року, як правило, купляють те, що можуть купити, а не те, що запланували на початку року для того, щоб армія розвивалась. Це є проблемою, і я сподіваюся, що пан Резніков зараз це все змінить. Що для армії треба купляти те, що потрібно. Наш оборонно-промисловий комплекс, він уже старий, він часів ще Радянського Союзу, а війна зараз уже сучасна, іде, багато потрібно сучасних технологій впроваджувати. І іноді один гарний безпілотник може зробити більше, ніж, я не знаю, дивізіон, а то й полк артилерії. Слухайте, до речі, Романе, а ось ці безпілотники, ці Байрактари і інші, вони в позиційній війні ми бачили, як вони застосовуються. А як їх застосовувати під час іншої війни? Вони мають сенс, якщо вони не позиційні? Скажімо так, в війні на Сході вони мають сенс. І в позиційній війні вони мають сенс. Якщо противник... взагалі вони мають сенс. Це гарна краще, зброя. коли вони є. Хороша зброя. Але я скажу таким чином, з моєї точки зору, вони сильно ідеалізовані. І ми очікуємо від них більше, ніж вони можуть за своїми тактико-технічними характеристиками. Що таке Байрактар? Це по факту моторний двигун на рівні, а може менше, літаків Другої світової війни. І якщо воювати з такою країною, як Російська Федерація, в якої є серйозні системи протиповітряної оборони, серйозна авіація, то вони будуть знищені. Тобто це не вірмення. Тут, якщо ми говоримо, наприклад, як вони здобули свою
Славу. славу, да, скажімо так, славу. В першу чергу це у підрозділах Сполучених Штатів. Ми подивимося, з ким воюють, як правило, Сполучені Штати. Наприклад, Ірак, наприклад, Афганістан. Що ці країни себе представляють? У них навіть зв'язку немає. У них немає не те, що протиповітряної оборони. Ну, зрозуміло, Да. Да, в них немає. І там вони повністю домінують. І це круто мати таку техніку, коли ти повністю домінуєш в повітрі, їй нічого не загрожує, ти можеш наносити удари, і у відповідь тобі нічого не прилетить. Коли ми говоримо, але в більш серйозних конфліктах ми пам'ятаємо, коли Іран збив, наскільки я пам'ятаю, два набагато серйозніших Black Hawk, вони називаються. Невидимки такі. Да, при Трампу збили безпілотники. І потім всі довго, ну там вже політично довго чекали реакції, коли Америка не відреагувала, там вже питання їх внутрішньої політики, але вони їх збили. Це в Ірані, і це показує те, що якщо в країні є серйозна протиповітряна оборона, то ця техніка стає менш ефективною. Тому я не здивуюся, що після того, як ми зараз застосували цю техніку, десь в шахтах Донбасу виявиться, що там у них знайдуть якісь протиповітряні комплекси і поставлять цю оборону для того, щоб можна було боротися з цими з нашими байрактарами. Кажуть, не говорити турецькі байрактари. Роман, а що найефективніше? Джавеліни, Петріот, здається, у нас немає. Ну, бачите, ви зараз кажете про різні види озброєння. Різні, так. Взагалі, ефективно мати комплекс. От ми розуміємо, що, наприклад, Російська Федерація є стратегія Герасимова, яку вони застосовують у своїй Це їхній війні. голова Генштабу. Здається. Голова Генштабу, да. Це перше. Це буде нанесені, наприклад, авіаційні, якщо вони будуть війну. Це ми зараз все теоретизуємо. Я свою вже думку сказав на рахунок січня і лютого. Ні, вони атакують з повітря. Да, вони наносять ракетні удари по основним пунктам зв'язку, пунктам управління, по містах аеродромам. задля паніки. Да. Ну, міста для них це вже, мабуть, другорядні. В основному це цілі. Їм же теж невигідно інфраструктуру знищувати, якщо вони щось збираються захопити. Знову ж таки, ми зараз беремо не Україну, беремо якусь країну. Ми за них думати не будемо. Да. Потім наступне, вони намагаються таким чином все знищити. Потім вже йде у них армія після того, як вони нанесуть удари. Тому, якщо ми говоримо про джавеліни, це дальність 2,5 кілометри. Це вже коли все відбулося, це зброя ближнього бою. І техніка пішла тактична. Тому я і говорю, що коли ми їх ідеалізуємо, це... Що танк треба ще побачити, і коли він стріляє на 4 кілометри, його треба підпустити на 2,5 кілометри. Добре, Романе, тоді так. І потім, якщо ми говоримо про якусь там іншу, Петріоти, це вже інша зброя, це вже інший клас зброї, це вже протиповітряна, яка, це класний захист. Я вважаю, що для України треба мати в першу чергу зараз можливість завдавати превентивних ударів по території противника. Це ракети середньої дальності, які можуть летіти, взагалі середня дальність мається на увазі, це від 500 до 5,5 тисяч кілометрів. Нічого собі, середня. Не, це середня дальність вважається, да. Але я вважаю, що нам потрібно літати до 2000 кілометрів, нам цього вистачить. Я вважаю, що нам потрібно мати такі ракети з звичайними, фугасними, ми зараз не за ядерні ракети говоримо, які можуть літати. І для того, щоб Російська Федерація знала, що в випадок того, коли вони, наприклад, зараз згруповують свої війська біля кордонів, на будь-яку дальність ми можемо туди прилетіти і їм... І ще вони мають знати, що якщо в нас в Києві щось вибухне, то в них в Москві теж. Так. І друге, це я вперше хочу сказати це про ракети. Нам потрібно зараз розробити свою ракетну програму, які ми можемо літати і завдавати превентивних ударів. Друге, це кіберзброя. Зараз був указ президента про створення кібервійськ. А що це? Поясніть, будь ласка. І я вважаю, що їх потрібно зараз зробити. Кібервійська – це війна в кіберпросторі. Це комп'ютери, айтішники, щоб простіше було зрозуміти. Наскільки вони, щоб ми розуміли, зараз ефективні. У нас зараз найкращі кібервійська мають Сполучені Штати, Росія, Китай, Іран. Да, Іран. Я думаю, Британія, але вони менше. Я думаю, Ізраїль.
І це є такою ж зброєю стримування, як, наприклад, ядерна зброя. От, наприклад, можливості Сполучених Штатів і росіян. Росіяни, ми пам'ятаємо, що вони зробили. Відключили один із нафтопроводів в Сполучених Штатах. І в них там зразу почався колапс, люди почали скупляти паливо не вистачило. Ну, тобто це справжня війна, просто Так. іншими Наприклад, способами. Сполучені Штати можуть виключити світло в будь-якому місті. Представте тільки, що зараз в Києві у всьому погасло світло. Що відбувається? Ліфти не працюють, води нема, живе більше 10 мільйонів, і це на декілька днів. Колапс повністю. І тільки тому, що Росія не виключає, стримує свої кібервійська, стримує таким чином Сполучені Штати. Іран, розуміючи, що Сполучені Штати, розуміючи, що якщо вони завдадуть удару по Ірану, то він у відповідь зробить їм ще щось. І це також зброя стримування. От після Другої світової війни, я просто наведу приклад, ми багато балакаємо про те, що є ядерна зброя. Що ядерна зброя – це найгірше, що було в світі взагалі із зброї придумано, і які наслідки її використання взагалі світу може не бути. Але якщо ми порахуємо, то після Другої світової війни, і от експерти багато говорять, завдяки саме наявності ядерної зброї, зараз вона є в 9 країнах світу, не повторились такі війни, як Перша світова і Друга світова війна. Тобі ж, якби цієї зброї не було, ці війни теоретично могли бути. А оскільки зброя їх стримує ядерна, тому їх немає. Тому тут питання все-таки фактор стримування, гірше чи не гірше, це вже питання таке Я знаю риторичне. точно, просто через те, що мій брат моєї бабусі, він закінчив війну в 45-му році в Болгарії. І Сталін готувався до нападу на Туреччину тоді. І вони вже готові були. Це осінь була 45-го року. Ну, вони мали осінню напасти вже. Але бомбардування Хіросіми і Нагасакі зупинило Сталіна з його планами розширення зони окупації в Європі. Ну, от коли ми говоримо про зброю стримування як ядерна зброя, ми вже сьогодні говорили, що ми її віддали, на жаль, і зараз, знаєте, коли ти про це кажеш, кажуть, та що ви там споминаєте, що було? Ну, ми споминаємо, що було, воно в нас було. І тільки ті країни, які зараз намагаються хоч трохи наблизитись до ракетної зброї, зараз багато країн працюють, розуміючи, там відкривають свої інститути, дослідні центри, і працюють їх шпигуни для того, щоб знайти... Ще Ізраїль нікому не каже, чи є в нього ядерна зброя, чи немає. Мабуть, всі кажуть, що є. А може Ізраїлю так вигідно ще казати, що є, але всі вірять, що є. Вигідно, звісно. У них є мирний атом, ми ж розуміємо, у них там атомна станція, все працює. Ну, я про те, що війна будь-яка, вона зараз гібридна, вона психологічна, вона 100%. політична, вона кібернетична. Да, от тому, якщо говорячи, яка зброя потрібна Україні, я навіть Резнікову задавав питання, крайній раз, коли він приходив на трибуні, на якому стані у нас зараз розвиток. Він сказав, що все працює, і я вважаю, у нас кіберзброя, кібервійська, вони як захищаються, так і ведуть розвідку в кіберпространстві противника, шукають слабкі місця для того, щоб в потрібний момент надати їм Ось таке питання, напевно, його ніхто вам не ставив, може бути. А як прямо допомагати там солдатами, скоріш за все, принаймні на першому етапі умовної великої війни, нам Захід не буде. Але чи можуть кібервійська Сполучених Штатів? Вони ж непомітні, їх же немає. Ніби немає, так? Чи там, я не знаю, так само я чув про як безпольотна зона, така штука є, так? Тобто, які є варіанти підтримки України, крім постачання зброї безпосередньо, які є ще варіанти без прямого втручання з боку НАТО? Багато варіантів різних. У нас 3 хвилини. Грошима допомагати, можна дійсно допомагати, але повинні розуміти результат. Це ж глобальна політика. Можна, наприклад, допомагати Україні, я не знаю, поставкою зброї в Сирію. Да, ми ж розуміємо, що на глобальному рівні Україну теж грають і інші країни, іноді, коли є глобальні політики, глобальні країни, деякі країни намагаються, а ми туди дамо зброю, якщо ви туди дасте зброю. І це все грає. Тому для України допомога в першу чергу це підтримка Європи, підтримка партнерів. І всі повинні розуміти в першу чергу, що
напад на Україну – це буде напад в перспективі на всю Європу. Чи розуміють довгостроково. вони? Я думаю, розуміють. Не всі країни, тому Не що всі. якщо ми говоримо про НАТО, то про вступ України в НАТО – це 30 країн, які повинні прийняти Зараз одне це рішення. сюрреально, ні. А зараз немає такого, тому що Росія, вона веде іншу війну, вона нікому не погрожує, але вони політично, дипломатично ввійшли в країни і за допомогою своїх енергоресурсів, і постачання зброї. Щоб ви розуміли, гроші. Росія зараз при всіх тих санкціях, яких має, постачає свою зброю в більше, ніж 100 країн світу. От при всіх санкціях. Просто зараз. Да? Зараз вона, або деталі, або зброю. Що таке поставки зброї? Знаєте, можна продавати повстанчий набір, автомат, пістолет, кулемет, його ніхто практично не контролює. А коли ми говоримо про серйозні ракети, про техніку, про танки, коли ти продаєш якоїсь країні, це означає, що ти на найближчі 10-15 років Забезпечений контрактами, да. забезпечений Запчастини, контрактами там. на ремонт, тому що ця країна без тебе не зможе цього робити. Тому я думаю, що санкції повинні розширюватись, і бачучи таку загрозливу політику Російської Федерації, всі країни повинні гуртуватися, а не тільки одна Україна повинна стояти на першій лінії війни з Російською Федерацією. Пане Романе, дуже вам дякую. Перше, за професійний аналіз, бо ми, правда, такі цивільні, не розуміємо справжнього стану. За вашу впевненість, за вашу послідовність і за те, що я думаю, що головне, що ніколи не має бути паніки в нас. 100%. Це найголовніше. Цього і хоче Російська Федерація від нас. Психологічний тиск просто він відчувається. Але, якщо в нас є такі люди, як Роман Костенко, я думаю, що і ми всі їх підтримуємо, теж нашу армію. Ще раз треба згадати, що ми не беззахисні, і навіть без західної допомоги Україна це не буде прогулянка для військ Путіна. Нехай вони навіть таке не думають собі. Це буде горе трупів і море крові загарбників. Дякую вам, що дивитеся АТР. Підписуйтесь на наш Patreon, допомагайте нашому каналу. Йому зараз дуже важко, і ваша підтримка важлива. Російський рейх буде зруйновано. Дивіться АТР далі.